ЗСУ відбивають наступ росіян біля Авдіївки. Аналітики вважають, що ворог навряд чи здійснить там значні прориви або відріже українські сили. ППО збила 2 з 6 ракет та 11 з 12 російських дронів. Є влучання та падіння уламків на Кіровоградщині, Дніпропетровщині, Хмельниччині та Полтавщині. Цахал продовжує завдавати удари по Хамасу у секторі Гази. Байден заявив, що Хамас має бути знищений, але палестинську державу потрібно зберегти. Допомоги США вистачить і Україні, і Ізраїлю. З Тель-Авіва відлетів другий евакуаційний літак зі 155 українцями на борту. Перший рейс із громадянами України прибув із Тель-Авіва в суботу. На парламентських виборах у Польщі лідирує керівна партія, але опозиція здобуває впевнену більшість у Сеймі. Антиукраїнська партія лише на 5-му місці. Зросла кількість українців, які вірять у конфлікт між керівництвом, у втому Заходу і у те, що влада готова піти на поступки Росії. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події 600-го дня Великої війни. Що на українському фронті? Українські воїни за минулу добу відбили понад 50 атак росіян на Куп'янському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському, Шахтарському та Запорізькому напрямках. Це нова партія полонених солдатів 108-го десантно-штурмового полку росіян. Робота українських захисників з розвідувального батальйону ДШВ в районі Вербового у Запорізькій області. Та найбільш гаряче сьогодні біля Авдіївки – це кадри відбиття масштабного наступу росіян в цьому районі. Хоча фахівці Інституту вивчення війни помітили, що росіяни і Путін змінили риторику щодо свого наступу на Авдіївку і зменшують очікування з приводу свого просування. Зокрема, в інтерв'ю російському державному телебаченню Путін заявив, що російські війська ведуть активну оборону на Авдіївському, Куп'янському та Запорізькому напрямках. Аналітики впевнені, що російські війська навряд чи здійснять значні прориви або відріжуть українські сили в населеному пункті в найближчій перспективі. Хоча зниження темпів російських наступальних операцій може бути лише результатом тимчасового пристосування до тактичної обстановки. І загарбники можуть активізувати свої спроби оточити Авдіївку в найближчі дні. За даними українського генштабу, за минулу добу захисники України знищили ворожий гелікоптер Мі-8 і один літак, а також 17 танків, 23 бойові броньовані машини і 44 артилерійські системи. У цьому відео Сирського підбитий бійцями 25-ї окремої повітряно-десантної бригади російський вертоліт. Прошу долучитися до нашого збору за ось цим QR-кодом. Кримські татари, штурмовики окремої штурмової бригади номер 48 імені Номана Челебі-Джихана потребують мінометів на Херсонському напрямку. Міномети в дефіциті, але нам вдалося домовитися з виробником про поставку 10 одиниць. І тепер справа лише за тим, щоб зібрати на них необхідну суму. Долучайтеся до збору. Це зупинка біля села Гроза. До 5 жовтня населений пункт був невідомим і навіть непомітним для загалу. Село розташоване за 3 кілометри від Шевченкового. Минали по трасі до Куп'янська, лише іноді зауважуючи вказівник на зупинці. Минулоріч Грозі виповнилося 100 років. У 101-й рік існування ракетний удар та, як наслідок, вбивство 59 цивільних людей зробило це село відомим на весь світ. У Грозі, де після звільнення від окупантів торік, у вересні залишалося близько 330 людей. Горе торкнулося буквально кожного дому. Як село на Харківщині оговтується після масового вбивства? Читайте на сайті Української правди. Посилання буде в описі під цим відео. Сьогодні вночі росіяни атакували Україну 6 ракетами та 12 шахедами. Йдеться, зокрема, про застосування однієї балістичної ракети «Іскандер-М», 5 керованих авіаційних ракет Х-59 та 12 ударних БПЛА. У результаті бойової роботи силами та засобами повітряних сил знищено 2 керовані авіаційні ракети та 11 шахедів. Авіаційними ракетами окупанти атакували північні та східні регіони України. Шахеди ж росіяни направили у різних напрямках, зокрема, на захід. Стосовно наслідків нічного обстрілу, є влучання на Кіровоградщині, одну людину доставили в лікарню, руйнувань цивільної інфраструктури немає. Хмельниччину атакували дрони камікадзе, минулося без руйнувань та постраждалих. Дніпропетровщину атакували ракетами, одну збила ППО, інша поцілила по території Дніпровського району. На Полтавщині постраждали троє людей, серед них є дитина. Уламки ракет пошкодили кілька приватних будинків. Слідкуйте за оновленими даними про наслідки російських ударів та інцидентів в Росії на сайті Української правди. І вступайте до нашого клубу, в ньому є можливість комунікувати із редакцією видання, пропонувати свої теми для наших майбутніх матеріалів. Там же є можливість підтримати нас донатом. Посилання на клуб УП у першому закріпленому коментарі.
Що відбувається в Ізраїлі навколо нього сьогодні? Напередодні видання New York Times писало, що армія Ізраїлю перенесла початок наземної операції, яку планували на вихідні через погоду. Як бачимо, наземна операція не розпочалася й досі. Натомість армія оборони Ізраїлю заявила, що завдала удару і знищила одного з ватажків Хамас – Муатаза Іда у секторі Гази. Також військові заявляють, що в неділю вони завдали ударів по більш ніж 250 цілях по всьому сектору Гази, переважно на півночі. Серед цілей були військові штаби Хамасу і палестинського ісламського джихаду, спостережні пункти і кілька пускових установок для ракет. А ще Цахал завдав удару по військовій інфраструктурі Хезболи в Лівані у відповідь на недільний обстріл ізраїльської території. Тимчасові сили ООН у Лівані заявили, що в їхню штаб-квартиру в південно-ліванському місті Ен-Накура влучила ракета. Тоді ж Ізраїль оголосив закритою територією смугу завшишки в 4 кілометри на кордоні з Ліваном. А сьогодні Ізраїль оголосив евакуацію жителів прикордонних з Ліваном 28 громад. Реалізацію плану схвалив міністр оборони країни Йоав Галанд. Стосовно Гази, деякі ЗМІ повідомили, що Єгипет, Ізраїль і США домовилися про тимчасове припинення вогню з 9-ї ранку в південній частині Гази, де розташований пропускний пункт Рафах. При цьому в Хамас заявили, що не отримали підтвердження від єгипетської сторони про наміри відкрити КПП. А Ізраїль взагалі відкинув повідомлення про те, що він погодився припинити вогонь на півдні Гази. Нагадаю, КПП Рафах, який знаходиться на кордоні між єгипетським Синайським півостровом і контрольованою Хамасом Газою, є єдиним пунктом перетину на територію, непідконтрольну Ізраїлю. Державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що адміністрація Джо Байдена не підтримує пропозиції щодо масового переселення палестинців за межі сектора Гази. В інтерв'ю телеканалу «Аль-Арабія» з Каїра він повідомив, що чув безпосередньо від президента палестинської адміністрації Аббаса і практично від усіх інших лідерів, з якими спілкувався в регіоні, що ця ідея не має шансів на успіх. На запитання про пропозиції переселити частину жителів Гази на Синайський півострів у Єгипті, Блінкен сказав, цитую: «Ми вважаємо, що люди повинні мати можливість залишитися в Газі, в своєму домі. Але ми також хочемо переконатися, що вони перебувають у безпеці і отримують необхідну допомогу». Кінець цитати. Нагадаю, раніше армія оборони Ізраїлю заявляла, що Хамас перешкоджає евакуації палестинців із північної частини сектора Гази. Тим часом з Ізраїлю відлетів другий евакуаційний літак зі 155 українцями на борту, з яких 107 жінок та 23 дитини. Нагадаю, перший евакуаційний рейс з Ізраїлю з 207 громадянами України вилетів із Тель-Авіва до Бухареста в суботу. Вчора президент Зеленський заявляв, що в секторі Гази перебувають майже 260 українців. Зеленський запевнив, що українські дипломати готові допомогти кожному громадянину, який цього потребує. Цитую: «Тому ще раз звертаюся до всіх українців і українок, які можуть перебувати за кордоном, потребувати допомоги в будь-який час, будь-яким способом. Звертайтеся до наших дипломатичних представництв за кордоном». Кінець цитати. Що кажуть на найвищому рівні? По-перше, президент штатів Байден заявив, що Хамас має бути знищений, але потрібно зберегти і палестинську державу. Цитую: «Цей шлях, який називається рішенням про дві держави, був політикою США протягом десятиліть. Він передбачає створення незалежної держави поруч з Ізраїлем для 5 мільйонів палестинців, які живуть у Газі та на західному березі річки Йордан. Зараз це не зробиться, але Ізраїль розуміє, що значна частина палестинців не поділяє погляди Хамасу та Хезболи». Кінець цитати. На його думку, після нападу Хамас Ізраїль мусив рішуче відреагувати, адже Ізраїль переслідує групу людей, які вчинили варварство, що за своїми наслідками не поступається Голокосту. За повідомленням ЗМІ, прем'єр-міністр Ізраїлю Бін'ямін Нетаньягу запросив президента США Байдена відвідати Ізраїль. Тим часом міністр закордонних справ Китаю Ван Ї заявив, що дії Ізраїлю вийшли за рамки самооборони, і він повинен припинити колективне покарання народу Гази. За словами Вана, Китай інтенсивно спілкується з Палестиною, Ізраїлем та всіма зацікавленими країнами, в тому числі Саудівською Аравією, аби досягнути припинення вогню, забезпечити безпеку цивільного населення і якомога швидше відкрити гуманітарні коридори в Газі. Про те, що спалах насилля в секторі Гази спричинила безпрецедентна за масштабами і жорстокістю атака на ізраїльтян, бойовиків терористичного угрупування Хамас, головні дипломати Китаю і Саудівської Аравії, як випливає з повідомлення, навіть не згадували. Ну і на сам кінець Wall Street Journal днями написало, що прем'єр-міністру Ізраїлю Бін'яміну Нетаньягу вдавалося зберігати тепле спілкування з російським диктатором Путіним, але тепер
Цьому прийшов кінець. Путін – один з небагатьох світових лідерів, який не подзвонив Нетаньяху, щоб висловити співчуття у зв'язку з загибеллю понад 1300 ізраїльтян, вбитих Хамасом під час цієї атаки. Видання наголошує, що припинення угоди між Росією та Ізраїлем підкреслює більш широкі тектонічні зрушення, що відбуваються в ролі Росії на Близькому Сході відтоді, як Путін розпочав війну в Україні. Повертаючись до Байдена і Штатів, його адміністрація має намір просити у Конгресу виділити понад 2 мільярди доларів на допомогу Україні та Ізраїлю. За словами Байдена, у США є можливість і зобов'язання допомагати обом країнам, адже Сполучені Штати – це важлива нація. Цитую. Заради Бога, ми Сполучені Штати Америки, наймогутніша нація в історії. Не в світі, в історії світу. Історії світу. Ми можемо подбати про них обох і при цьому підтримувати нашу загальну міжнародну оборону. А якщо не ми, то хто? Кінець цитати. Росія погодилася повернути до України перших 4 депортованих українських дітей в рамках процедури за посередництва катеру, яку узгодили після місяців таємних переговорів з Москвою та Києвом. За даними джерела Reuters, 3 українських дітей – дворічний хлопчик, 9-річний хлопчик і 17-річна дівчина – будуть передані катерськими дипломатами у Москві цього тижня. У п'ятницю катер сприяв поверненню 7-річного хлопчика, який воз'єднався зі своєю бабусею і прямує в Україну через Естонію. Washington Post пише, що мати хлопчика в Росії була заарештована, вона залишається під вартою. Коли і за що вона була затримана, не повідомляється. Наразі не зрозуміло, скільком ще дітям Росія дозволить повернутися в Україну через катерську схему. Глава Мінфіну Росії Антон Силуанов, виступаючи на засіданні Комітету Держдуми з бюджету і податків, фактично вперше за час широкомасштабного вторгнення Росії в Україну на публічному рівні відкрив інформацію про джерело поставок до Росії безпілотних літальних апаратів. Цитую. «Сьогодні безпілотники в основному всі з Китайської Народної Республіки. Вдячні нашим партнерам. Але треба розвивати власну ресурсну базу і гроші необхідні». Виділені. Кінець цитати. Нагадаю, Китай завжди заперечував військову допомогу Росії, а Сі Цзіньпін заявляв, що всупереч дружбі з Москвою країна дотримується нейтралітету щодо війни в Україні. У Польщі відбулися парламентські вибори, а поки триває підрахунок голосів, екзит-поли прогнозують високі результати 3 партій, що є опонентами чинної влади. Йдеться про те, що чинна партія влади «Право і справедливість» стала формальним переможцем виборів. Опитування прогнозує їй перше місце із показником у 36,6%. На другій сходинці, за даними екзит-полу, громадянська коаліція, блок правоцентристських партій навколо громадянської платформи Дональда Туска. Їх опитування прогнозує 31%, значно більше, ніж прогнозували опитування до виборів. Третє місце у партії «Третій шлях», яка може отримати 13,5%. Четвертим іде об'єднання лівих сил «Лівиця» із 8,6%. Три згадані партії ще під час кампанії розглядали один одного як союзників для формування коаліції, що може змінити владу ПІС у Польщі. Опитування прогнозує їй близько 250 мандатів у Сеймі. Що це означає для України? Основний очікуваний партнер ПІС – політична партія «Конфедерація», відома своїми антиукраїнськими гаслами, суттєво втратила підтримку виборців у останні тижні. Екзит-пол прогнозує їй 6,4% голосів та 5-те місце. Спецпредставниця США з питань відбудови України Пенні Пріцкер сьогодні прибула до Києва. Це перший візит Пріцкер в Україну з часу призначення на цю посаду в середині вересня. Раніше Пріцкер вже зустрічалася з Зеленським у Нью-Йорку. Нагадаю, повноваження спецпредставниці охоплюють роботу з органами влади України, США і партнерів, а також із приватним сектором. Більшість німців підтримують рішення канцлера Олафа Шольца про те, щоб поки не передавати Україні далекобійні ракети «Таурус». За результатами опитування, проведеного інститутом YouGov на замовлення DPA, з позицією Шольца погоджуються 55% респондентів, тоді як неправильно її вважають 26%. Загалом, думки щодо німецької військової допомоги для України розділилися. 39% вважають, що Німеччина зайшла надто далеко, 29% – що рівень допомоги такий, як треба, 18% – що він недостатній. Нагадаю, раніше очільник Пентагону назвав Німеччину серед найбільших донорів України. З урахуванням розміру економіки, її внесок більший, ніж США. Напередодні Берлін відзвітував про чергову партію переданої Україні допомоги і оголосив про зимовий пакет допомоги на загальну суму близько 1 мільярда євро. Передусім, це засоби протиповітряної оборони, зокрема, додаткові системи Patriot та Iris-T.
За останній рік з 14 до 32% стало більше тих українців, хто вірить у проросійський наратив про наявність серйозних конфліктів між політичним керівництвом країни та командуванням армії. Разом з цим більшість населення України, і це 54%, продовжують дотримуватися погляду, що політичне керівництво та військове командування діють злагоджено як одна команда. А ще між вереснем минулого року і жовтнем цього року стало трохи більше тих, хто вважає, що влада може піти на неприйнятні компроміси з 5% до 12%. Однак соціологи підкреслюють, що при цьому абсолютна більшість українців, 80%, продовжують вважати, що влада не піде на неприйнятні для України компроміси. Також помітно зросла і частка тих, хто вважає, що Захід втомлюється від України і його підтримка слабне. У вересні минулого року так вважали 15% опитаних, а зараз 30%. Та все ж таки 63% наразі дотримуються думки, що Захід продовжує допомагати Україні і хоче, щоб війна закінчилася на прийнятних для України умовах. Аргументуйте свою думку у коментарях під цим відео. Що думаєте про конфлікти у керівництві, компроміси з ворогом і підтримку Заходу? Чому думаєте саме так? А ще тисніть вподобайку і поширте випуск у пострічка, аби зробити його більш помітним в YouTube.